Поділимо життя наше до 2008 року і після 2008 року. Коли до 2008 року ти приїжджав в господарство, що в першу чергу чи агроном, чи директор, що запитував? Чи до вас приходили фермери, коли читали в каталозі, основна характеристика була це загальна врожайність. І коли ви говорили, що у вас врожай нижче 100 тонн, ніхто капусти тут не хотів купувати. Чому? Тому що всі орієнтувалися на загальний врожай. 2008 рік, пам'ятаєте, капусту вівцям кормили, коровам кормили, ніхто не хотів її брати. На базарі половинку ніхто не хотів купувати, було перевиробництво. Нам повезло, тому що спрацювали трошки на випередження, ми ввели за 2 роки до того, ми ввели на ринок продукт, який називається блоктор. Це капуста до 3 кг, і багато виробників її не розуміли. Але вона їм подобалася по своєму зберіганню. І в 2008 році, хто посіяв блоктор, люди ходили реально з сітками, приходили в супермаркет і показували, от дивіться, така в нас є продукція. Цей продукт, на якому не було ні трипса, ні одного ураження хворобами, при тому, що ніхто нічого не робив взагалі в плані захисту. Ви знаєте, він росте, і захисту він взагалі практично ніякого не потребує. Це капуста до 3 кг. Знову ж, це супермаркет-сегмент. Це те, що потрібно було ринку. І зберігається вона більше 7-8 місяців.